Це в першу чергу результат нашої багаторічної роботи, постійної роботи громадської приймальні. Тисячі людей до нас протягом цього часу зверталися. Ми цих людей чули, всіляким чином намагалися допомогти вирішити їхні проблеми. І саме це дало можливість отримати такий результат. Люди повірили. Я дуже їм за це вдячний. Для того, щоб ефективно працювати і розвивати місто, потрібно зрозуміти, що ми маємо, провести аудит, провести грамотну кадрову політику. Аудит нашого комунального підприємства. В нас зараз є величезна проблема з початком опалювального сезону, у нас є величезна проблема глобальна з захворюваністю на ковід. Тому, звичайно, всі свої перші кроки будуть спрямовані саме з боротьбу з цими наслідками і з цими подіями. Звичайно, що я буду формувати кадрову політику з тих людей, яким я довіряю. Ті люди, які йшли зі мною разом в команді, тому деякі кадрові рішення, звичайно, що вони будуть. Заступники, вони фактично всі будуть нові, ті, які йдуть зі мною в команді. Ну і так само на відсотків 60 будуть замінені керівники структурних підрозділів, керівники.